Через експерименти з порохом попікся підліток. 13-річний хлопець із села Жеребки Чунівського району залишився сам удома і грався з порохом. Результат – спалах та численні опіки. Полум'ям понівечено очі, обличчя, шию, грудну клітку та руки. Його одразу госпіталізували до Чунівської районної лікарні. Наступного дня перевели до Житомира в опікове відділення обласної лікарні. Зі слів його щось грався там з порохом, де він його взяв, невідомо. І відбулося загорання цього пороху. Опіки не глибокі, опіки поверхневі, другої АБ ступені. Є опік рогівки очей. Вчора він прооперований. Опіки всі закриті штучною шкірою, ксеношкірою. З очима офтальмологи дивляться, тобто призначили лікування, воно тривале, там швидко так все не відбувається, загоєння. Лікар каже, що хлопець іде на поправку. Особливої уваги потребують очі. В опіковому центрі наголошують, буває гірше, особливо багато звернень в період новорічних свят. Раніше сплошою рядом, коли використовували ці піротехнічні засоби, не сертифіковані, не по призначенню. Бували такі випадки, що і втрачали і око, і пальці, і все, що завгодно. Були випадки, коли дві дівчинки гралися сірниками, одна, другі платяться підпалили і загорілися. Тобто різні випадки бувають, і, на жаль, вони призводять не завжди до, хороших наслідків. Лікар закликає батьків пояснювати дітям загрози від пустощів із вибуховими речовинами. Звичайна необережність може спричинити каліцтво. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.